Слава нації, пані та панове, слава Україні. Найщиріше співчуття родинам всім тих, які загинули сьогодні в Костянтинівці. Війна триває і щоразу агресивніше. І щоразу, я сподіваюся, сильнішими внутрішньо ми стаємо або принаймні маємо ставати. І ось на цьому тлі розгортання цієї війни ми з уст основного світового злочинця чуємо черговий, дуже небезпечний. Ідеологічний посил. Що я маю на увазі? Я маю на увазі вислів Путіна в одному із органів засобів масової інформації про юдейський чинник в Україні і його вплив, начебто, на наш розвиток. Те, що сказав Путін, жодною мірою не можна залишити поза нашою з вами увагою. Позаяк цей чинник. Суттєво впливає на наше сьогоднішнє, а так само впливав і на наш історичний розвиток. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що 5 вересня 2023 року Путін заявив таке, що західні куратори, західні куратори поставили на чолі сучасної України, етнічного єврея, з якою метою. З дуже цікавою метою, на думку цього міжнародного злочинця, якому подають руки лідери деяких держав, аби прикрити антилюдську сутність України. Тобто Україна за своєю сутністю, на думку цього злочинця, є антилюдською. Далі ця потвора продовжує свою думку. Це робить ситуацію надзвичайно огидною, що етнічний єврей прикриває героїзацію нацизму, виявляється, в Україні героїзація нацизму, і тих, хто очолював свого часу Голокост в Україні, додав цей світовий політичний квазімодо. Шановне панство, що це все насправді означає? Це означає, що в ідеологічному контексті Пуйло витягує останню карту, базову карту, чи туз, чи король, як там називається основна карта в цій грі, нема вже чим крити ідеологічно все те, що Московія робить з Україною. І, чесно кажучи, коли два чинники московський і юдейський, сходилися. У своїй єдності знищувати Україну нам було непереливки. Такі етапи історії ми з вами переходили. І один із них я хочу нагадати, власне, через те, що він має дуже поважне філологічне підґрунтя. А це філологічне підґрунтя вплинуло на весь розвиток України в 19 столітті. Йдеться про те, коли наш. Історик Микола Костомаров зібрав великі кошти для відкриття українських недільних шкіл, то в першу чергу ем... Українською фінансовою спроможністю були дуже стурбовані юдеї із органу, що називався Сіон, і виходив цей орган в Одесі. І ось саме тоді ці, що видавали цей часопис Сіон, злучилися разом із московитами у повному і абсолютному страху від того, що українці, увага, стають фінансово незалежні. Бо поки українці одягають вишиванки. Їдять галушки, надівають на себе чарівні віночки і розповідають теоретично про любов до своєї мови, але не мають грошей, вони ніколи не матимуть влади. А тут українці вирішили зібрати гроші і зібрати гроші на стратегічну галузь, освітню. зібрати гроші на недільні школи і на навчальні підручники. Саме це. Було підставою для того, щоб згодом виник у 1863 році так званий Валуївський обіжник чи Валуївський циркуляр. Тобто це була справа рук двох етносів, про одного із яких говорить ось цей політичний квазімоду. Далі. Ми з вами дуже неадекватно оцінюємо цей етнос, так само як і Московський, власне, через те і маємо війну. Бо нація, яка демонструє силу, яка абсолютно впевнена у своєму розвитку і в своєму поступі, не дозволить, аби їй чужинці вказували, яким шляхом і як вона має йти. Натомість, що ми маємо в Україні сьогодні в контексті того, що говориться. Московська потвора. Отже, згадайте, ну, в контексті розігрування ним цієї так званої юдейської карти. Ми знаємо прекрасно і тішимося, що Ізраїль ухвалив доктрину про національну державу. Аплодуємо. Нам би так. Але замість того, щоб ухвалювати доктрину про національну державу в українському парламенті з подачі Українофоба і Путінолюба, на прізвище Бужанський народжується дивний законопроєкт про відповідальність українців в Україні за антисемітизм. Дивно, чи в Ізраїлі ухвалено закон про боротьбу з українофобією, особливо тепер, коли як каже наш посол в Ізраїлі, 10% українців тепер без жодного пояснення повертають із Ізраїлю після того, як вилучають у них паспорт. Інша річ, чого українці туди приїхали? Цього я вже ніяк зрозуміти не можу. Далі. Пуйло, ось це світове якось заявляє про те, що начебто українці щодо юдеїв чинили Голокост. У мене запитання: чому держава Ізраїль, на відміну від інших держав Старої Європи, Південної Європи, Східної і Центральної і інших держав досі не визнала нашого Голодомору? Чи не тому, що серед найвищої ланки голодоморників були представники цього етносу, найяскравіший з них це Хатаєвич і Лазар Каганович. А як же ж мені тут не згадати, як доктор філологічних наук, що персональним нищителем українського правопису також були представники саме цього племені? Тобто не Лазар вже Каганович, а Наум Аронович Каганович, а перший секретар ЦК Компартії України. З ідеологічних питань, який сховався за псевдом Андрій Хвиля, насправді мав прізвище Мусульбас, і основне його завдання полягало, знаєте в чому? Аби уподібнювати українську лексику із московською, і аби уподібнювати український правопис із московським правописом. Дивно якось виходить, що деякі представники цього етносу завше. Ставали на службу диким московським варварам, чесно кажучи, вони ніколи не обурюються представники цього племені з антисемітських випадів, які наскрізними є для московського політикуму, натомість весь час шукають антисемітизму чомусь в Україні, випробовуючи свою здатність знущатися з українців упродовж усієї української історії. Чи ви може думаєте, що ми забули хто убив? Петлюру у Парижі прізвище його було Шварцбарт. Пам'ятаємо ми про це дуже добре. Далі ще одна цікава річ, де ми спостерігаємо абсолютно вмотивовану злучку юдейських представників і московських. Це коли кілька років тому. В часи ковіду напередодні цієї великої війни представники юдеїв через свого одіозного посла на прізвище Бродський до речі звертаюся до Володимира Олександровича, коли, нарешті, цього посла викинуть за межі України як абсолютно одіозну постать. Так от вони звернулися до Верховної Ради з тим, аби Верховна Рада не вшановувала. Знакові постаті української історії, української культури, бо на думку представників держави Ізраїль вони не вписуються у їхнє уявлення про важливість тих людей для України. Що вони мали на увазі? Вони виступили проти святкування ювілеїв таких видатних українців. Я хочу тих видатних українців, шановні панове, шановні панове, вам назвати, щоб ви самі собі відповіли на запитання. Що ви знаєте про тих людей? Бо, виявляється, юдеї щось про них знають, знають аж так, що забороняють українцям, принаймні намагалися заборонити українцям їх вшановувати. Про кого йдеться? Йдеться про одного із засновників української національної географії, йдеться про автора блискучої ідеї, створю, створення першої в нашій історії і доведеної до логічного завершення енциклопедії українознавства. Йдеться про натхненника дивізії Галичина. Саме так цієї надважливої формації, яка допомагала знищувати московитів і не важить, якими методами. Важить, що треба було використати будь-які можливості для того, щоб не допустити московитів до Львова. І дивізійники це успішно зробили. Отже, не подобається юдеям те, що українці вшановують ювілей, наприклад, Володимира Кубйовича. Я рекомендую вам подивитися Мігену. Українці, щоб більше довідалися про цього видатного чоловіка, до речі, напівполяка і напівукраїнця, але який усе своє свідоме життя служив саме українській ідеї. Але він чомусь не подобався ні московитам, ні юдеям. Боже, яка прекрасна злучка! Чи не так? Яка одностайність у погляді знищувати українську національну ідею і українську національну свідомість через науку? Далі ще кілька постатей. У цьому ж зверненні Держави Ізраїль до е, Верховної Ради України названо прізвище знаєте кого? Максима Железного. Я думаю, що ви тримаєтеся за животи, тому що це прізвище юдеї написали саме у московському варіанті. Йдеться про Максима Залізняка, одного із провідників Коліївщини, однієї з найславніших сторінок нашої історії. Як цікаво, що це подано абсолютно в московському трактуванні ще одна знакова злучка. Отже, замість Максима Залізняка ми читаємо, що нам будуть вказувати представники цієї держави, що ми не маємо вшановувати Максима Залізняка. Далі ми не маємо вшановувати пам'ять Василя Левковича, Василя Сидора, Василя Галаси і Ярослава Старуха. Панство, вам відомі прізвища тих людей? А юдеям відомі. Вони проти того, щоб вшановували пам'ять полковників Української повстанської армії. Отже, знання про них це сила. То чи ми володіємо цією силою? Ні. Ми цією силою знань. На відміну від них не володіємо. Тому війна на нашій території і їхніми руками, зокрема, а не на території нашого ворога, власне, через те, що ми безпам'ятні. І ось ці представники тих народів змагають до того, аби ми доконечно позбулися своєї історичної пам'яті. Далі вони виступають за те, аби ми не вшановували пам'ять Кирила Осьмака. А хто такий Кирило Осьмак? А Кирило Осьмак це насправді очільник уряду в часи Другої світової війни. А що робила українська повстанська армія в часи Другої світової війни? Боролася із німецьким режимом, боролася із московським режимом. До речі, у складі української повстанської армії був юдейський курінь. Ось він, приклад. Гарного порозуміння між поневоленими народами, то чому ж сьогодні цього не відбувається? Чому ж сьогодні ця держава не продає нам залізного куполу? Чому ж сьогодні ця держава не визнає голодомору? Чому сьогодні ця держава без жодних причин депортує українців, які приїхали на терени цієї держави, як біженці? Інша річ, треба мати гідність, аби їхати хоч куди. Далі це ще не все. Ну і, звісно, не сподобалася їм діяльність Андрія Мельника, очільника організації українських націоналістів, Мельниківського відламу. Далі, я думаю, що ви пригадуєте, як. Посол цієї держави Ізраїль на прізвище Бродський кожного року, 1 січня, можливо, під впливом московського алкоголю у нього відбувається неабияке збудження, коли українці святкують у родини. Степана Бандери, у нас же ж не відбувається збудження жодного, коли, до прикладу, юдеї приїздять в Україну святкувати свій новий рік, який у них починається, здається, з 15 вересня, і приїжджаючи до Умані, вони створюють нам численні проблеми. І зараз ці проблеми мають винятковий характер, тому що ми не можемо їх захистити від ракетних ударів і від дронів. І можливо, ми власне через те і просили у них. Купити у них протиповітряну оборону, хоча б для того, щоб захистити їх від московських ударів. Але складається таке враження, що їхня злучка із Московією у деякі переломові історичні події для них важливіша, ніж насправді логічні. І добросусідські взаємини з Україною, які, на мою думку, мали би давним-давно вийти на зовсім інший рівень, хоча б через те, що Ізраїль країна, яка живе в оточенні ворогів, і Україна це також країна, яка живе в оточенні дикого варвара. Хоч Якщо ізраїльтяни усвідомлюють, бо це свідома нація, тому вони проголосували за концепцію національної держави, хто у них ворог, а хто друг, то українці значною мірою не усвідомлювали, що московити наш одвічний ворог. І називали московита як? Стратегічним партнером. Тепер цей стратегічний партнер. Посилає свої прекрасні ракети у наші спальні. Тепер цей стратегічний партнер, устами політичного квазімоду пуйла, розповідає нам про те, що тут нацизм, і, начебто, юдей Зеленський поставлений на чолі нашої держави для того, щоб цей нацизм приховати. Тобто, ви розумієте, до якої паніки сьогодні вдаються московити, щоб хоч у якийсь спосіб, виправдати цей геноцид. Які вони чинять проти українців півтора року, правда, представники Організації Об'єднаних Негідників чи як там Організації Об'єднаних Націй не вважають з огляду на свої стеження, що в Україні відбувається геноцид. Дійсно, ще одна інституція, яка не витримала викликів часу, яка насправді заперечила своєю діяльністю дію усіх міжнародних законів, які Нехтує, звісно, що оцей злочинець на прізвище пуйло. Але у чому полягає все-таки краплі позитиву у наших взаєминах із Ізраїлем? Крапля позитиву полягає в тому, що, на мою думку, що наш посол, наш посол в Ізраїлі, нарешті починає давати. Належну реакцію. Реакцію народу самодостатнього і вільного, який не буде жити за вказівками хоч би то кого було, і хоч би якою була чутлива та чи та тема. Отже, що каже пан Ковальчук? Абсолютно слушно. Не Ковальчук, перепрошую, а Корнічук. Корнічук зауважив, що в будь-якого громадянина, який приїздить до Ізраїлю з українським паспортом, відбирають документ, змушують тих громадян очікувати на співбесіду в окремій кімнаті по 5-10 годин можна собі уявити ситуацію навпаки, що в Україну приїжджає ізраїльтянин і його тримають в помешканні в кімнаті 5-10 годин. А потім зауважує пан Корнічук: 10% громадян України розвертають. Без жодного пояснення і депортують. Отже, посол України підкреслив, що порівняно із минулим роком, коли було депортацій 2%, сьогодні таких неумотивованих депортацій це є 10%. Отже, що каже пан Корнічук, я підтверджую, що занепокоєння є, що розглядається питання вищим політичним керівництвом, це рішення не міністерства зовнішніх справ і не міністерства внутрішніх справ. Це рішення вищого політичного керівництва країни. Чи наше вище, найвище правильно би було сказати так, найвище політичне керівництво країни ухвалило рішення напередодні цієї навали. На яку очікує Умань в зв'язку із новим роком за їхнім календарем, що має бути 15 вересня? Ні, жодної реакції від найвищого українського керівництва ми не чуємо. Натомість ми чуємо дикі випади з уст цього політичного квазівмоду, якому, як ми бачимо, ніхто в тому світі не готується дати належної відсічі, крім українських воїнів, на. Е Нульові позиції. Бо якщо світ хотів би належно приструнити цього політичного квазімоду, це сталося би уже давним-давно. Але навіть падіння дронів на території Румунії не зрушує світ у цьому питанні, як не зрушило і падіння ракети на території Польщі, тобто Боже борони, аби була задіяна п'ята стаття НАТО свого часу, коли розпочалася Друга світова війна. То починалася вона також із дуже поступових кроків Гітлера, і на це ніхто не реагував. Спочатку це Аншлюс Австрії, потім це відкромсані судети від Чехословаччини, а вже аж потім напад Німеччини на Польщу. І щоб нарешті світ усвідомив, що це Друга світова війна. Треба було щонайменше, панове ну, здається, два з половиною роки. По, що повторювати зараз цю помилку, коли Пуйло викинув уже всі свої карти? І як бачите, сьогодні задіяв і цю юдейську карту, яка у житті української нації відіграє чималу роль. хочу зацитувати вам одну чарівну пані, яку і досі боїться цитувати український інтелектуальний, так би мовити, провід, яка свого часу казала: Ні, не дай Боже, щоб наш край опинився в повній владі всього племени, особливо страшного для наших покволих людей. Тобто, якщо наші люди не покволі, їм не страшний жодний ворог. Вони не улягатимуть під жоден тиск, ні політичний, ні економічний, ні ідеологічний. Якщо ж вони покволі, так як каже Олена Пчілка, тоді це нам буде дуже шкодити. Воно, мов шашіль, сточить нашу країну і засмокче наш люд. Ось, власне, через цю фразу і через твори, зібрані у цій книжечці, цю жінку, першу жінку-націоналістку у нашому просторі і досі ненавидять. Вони і досі не можуть їй простити цієї правди, і не могли простити передусім свої, ті, які мали так звану нацдемівську орієнтацію, а не націоналістичну орієнтацію. І в контексті ось тих взаємин із представниками цього племені. Дуже цікавим є рішення ДБР про відкриття кримінального провадження проти. Такого собі олігарха, який називається Михайло Фрідман. Ну, такий собі колега мера Андрія Садового. Андрій Садовий оточив себе таким середовищем, аби там і не пахло українцями. Це може бути будь-хто, аби лише це не був українець. Щодо українця, він може розіграти виставу і 1 січня, наприклад, прийти, як це було цього року, до пам'ятника Степана Бандери. І коли Фаріон його викрила, ну то він організував цілу акцію скування Фаріона, але з цього їм абсолютно нічого не вийшло. І ось проти його великого друга, уродженця Львова, Фрідмана, відкривають кримінальну справу. І не просто кримінальну справу крау. Це нормальний стан для Фрідмана, Коломойського і багатьох інших, який також у справі кримінального провадження проходить. Але ось цього друга садового у чому сьогодні звинувачують: фінансування дій вчинених. З метою насильницької зміни, чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або Державного кордону України, чи може бути звинувачення гостріше і серйозніше, ніж те, яке висунули другої садового, який від 2011 року, з благословення вічного мера садового Тут у Львові запроваджував ідеї руского міра, які він назвав по американському так званий джаз-фестиваль. Вибачте, точної назви цього дійства я не пам'ятаю, тому що музика такого характеру мене ніколи не цікавила. Але суть не в тому, що він тут запроваджував цей. Фестиваль. Суть в тому, що це був спосіб проникнути у культуру Західної України і насаджувати їй абсолютно не український спосіб думання святкування. Пошанування і так далі. І це тривало системно від 2011 року через так званий Альфа-Банк, через приїзд сюди величезної кількості наших здеградованих політиків. Бо саме такі здеградовані їх обрали, таких самих півцов і всяких інших, яким, звичайно, ось цей Фрідман, який, як бачите допроваджував до знищення нашої держави, не аби як прислужився. Ну, а садовий служив йому з величезним задоволенням. І ось я вам можу процитувати, який він був радий з того, що нарешті знайшов для себе ідейного друга, який тут, у Львові, запроваджує ідеї руского міра? Чи може Фрідман говорив тут українською мовою? Чи може Фрідман приїхав сюди до Львова вшанувати пам'ять, до прикладу, Степана Бандери? Ні, Фрідман Приїхав до Львова вшанувати пам'ять, наприклад, Івана Франка. Отже, що каже про це все Садовий? Це вже четвертий фестиваль. Я вірю в п'ятий, в десятий. Вірю в наше майбутнє, яке ми спільно творимо так справді. Садовий і Фрідман це дуже гарна злучка. Така сама гарна злучка, як і Путіна з Кагановичами, з Хатаєвичами, з Постишевими, з Затонськими. Це та сама злучка вічних ворогів України. Всі музиканти, які приїжджають, мають майстер-класи у музичних школах, у консерваторіях, я сам шокований, що робить музика з людьми. Музика об'єднує, робить чудеса. Багато можна говорити, але коли ти слухаєш виконавця, його емоції це на все життя. Я щасливий. Каже Андрій Садовой, що ми у Львові маємо Альфа джаз і так багато добрих і класних людей. Ці класні люди тепер звинувачені в фінансуванні дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу, або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону. Шановне панство, дозволю собі тут процитувати пана, якого я ніколи не цитувала. Але за цю думку я йому глибоко вдячна. Цю думку він висловив не тепер, не 2023 року. Коли мені здається, всім притомним людям вже надто зрозуміло, хто нам ворог, а хто друг, а хто попутник, а хто просто цинічно нас використовує. Я хочу процитувати пана Портникова. І ось що сказав Портников про той джаз-фест від Фрідмана, садового через Дефіс у Львові. Виходить, що одна частина грошей Альфи, банк, так, Альфи, йшла на виробництво техніки, яка вбивала українців, а інша на брудні танці у Львові. Вітаю вас, панове колабораціоністи, що танцюють. Дотанцювалися? Портников запитував про це дотанцювання в в році. 18 2018 році Фрідман нарешті дотанцювався до кримінальної справи. Чи дотанцюється до кримінальної справи садовий? Побачимо. До кримінальної справи ордеру на арешт дотанцювався уже Путін. Надважливо, аби кожен з нас усвідомлював, що шлях до визволення українців він лежить в першу чергу в царині національного самоусвідомлення. Тобто ці вороги. Що належать до різних етносів, не переможуть нас тільки тоді, коли ми не будемо їм допомагати. Якщо ж ми будемо їм помагати, то буде ось ця злучка Фрідмана і Садового, що буде для нас не меншою загрозою, ніж, звісно, загроза від міжнародного злочинця, поки що теоретично, Путіна. Бо перспектива, що його засудять, надто віддалена, власне, через те, що світ. Не мислить категоріями радикальними, а містить категоріями опортуністичними, угудовськими, улесливими, лицемірними, фальшивими. Наше з вами завдання ширити інші життєві цінності, на відміну від тих, які я щойно назвала яскравими втілювачами, яких, є, звісно, що путіни, Фельдмани, Фрідмани. Садові і іже з ними. Отже, дай Боже, аби наша влада нарешті відреагувала на гвалтування Умані щороку І, врешті-решту, ввела візовий режим із державою Ізраїль, яка аж ніяк адекватно не реагує на війну Москви проти України. Думаємо. Аналізуємо і даваємо однозначні оцінки тим, які провадять однозначну політику, хоч і приховують її за фальшивими гаслами. Слава нації, слава Україні! Переможемо, бо можемо!